Це виборча дільниця села Давидківці Хмельницького району. Тут зареєстровано 1565 виборців. Після місцевих виборів давидківці війдуть до Хмельницької об'єднаної територіальної громади. При вході виборцям вимірюють температуру, розставлені антисептики. Ігор Соколін, місцевий житель, каже, що очікує на позитивні зміни від об'єднання давидківців з Хмельницькою громадою. Можливості, я думаю, збільшаться, тому що, в принципі, якщо правильно донести думку нашого села, там більший бюджет, відповідно, якщо ми аргументуємо наші потреби, то, відповідно, більше шанс отримати більшу допомогу. Володимир Гончар не чекає покращення від приєднання села до об'єднаної територіальної громади. Бюджету, не думаю, що вистачить. В місті не все зроблено, що поки йде черга до сіл, які приєднуються. Голова Давидковецької сільської ради Олександр Ланкевич каже, згідно закону, після приєднання буде призначений на посаду старости села. Поки коментувати ситуацію він відмовився, оскільки ще не повністю ознайомився з новими обов'язками. Зараз члени виборчої комісії збираються на виїзд до виборців, які голосуватимуть вдома. В Давидківцях таких зареєстровано 42 людини. Заяв від хворих на ковід, які хочуть проголосувати вдома, не надходило, розповідає член виборчої комісії Надія Присяжна. Додає, які мають засоби захисту при виїзді до виборців. І масками, антисептиками, захисними цими щитами. Територіальна виборча комісія також забезпечила їх транспортом, додає Надія Присяжна. Рядова поліції Юлія Захарченко сьогодні охороняє дільницю, розповідає, яких буде вжито заходів у разі порушень. У разі їх виявлення ми доповідаємо на чергову частину даного нашого підрозділу, виявляємо осіб, які вчинюють правопорушення. І виїжджає відповідний наряд. Голова дільниці Сергій Пальохін розповідає, як підготувалися до голосування на дільниці під час карантину. Температуру в людей міряємо. Так само ми зробили три кабінки, де люди приходять, і кабінка окрема, для в кого буде повищена температура. Так само от і скриньки у нас поділені. За словами Сергія Пальохіна, дільниця працюватиме до 8 години вечора. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.